Зустріч захисників. Військові 28-ї бригади повернулися із зони проведення операції об'єднаних сил. Попередні 9 місяців вони стояли на захисті держави в Донецькій області в одному з найнебезпечніших напрямків – Мар'янка-Красногорівка. Бійців урочисто зустрічали у селі Кремидівка біля залізничної станції. Дуже тепло нас зустрічили, поздравили тутешня громада з поверненням. Дуже приємно. Дорога була не дуже сильно тяжела, все пройшло добре, загрузили техніку, марш завершили. Тобто все було достатньо на хорошому, швидкому темпі. Я справді дуже радий, що ми нарешті повернулися додому, в Одесу. І дуже приємно було те, що Дюжинська громада зустріла нас, наші волонтери, знайомі, які раніше служили в нас в бригаді, в наших підрозділах. Зараз повертаємося в наші підрозділи, розставляємо техніку і йдемо відпочивати по домам. Бригада виконувала 9 місяців бойове завдання в операції об'єднаних сил, виконала завдання на відміну. Сьогодні повертаються хлопці додому, і саме сьогодні припало Южинській територіальній громаді зустрічати ешелони. Було сьогодні зустріто 3 ешелони, планувалось 2, але так трапилося, що 3 зустріла громада ешелони. Дуже прекрасно, відчувалось тепло з боку громади. Зустрічали бійців 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, артисти Палацу культури «Дружба», депутати, волонтери та учні школи імені Чорновола. Це в нас команда джури, наш курінь імені Івана Липи в НВК імені В'ячеслава Чорновола. Це така, як один із роїв, які входять в курінь. Діти вирішили доєднатися, патріотичне виховання воно має бути. І вони до цього поставилися з розумінням і з відповідальністю. Дуже важливо, коли ти стоїш перед своїми побратимами, ти дивишся їм в очі, бачиш знайомі обличчя. Дуже багато, звичайно, нових людей. Але це неважливо, ти зустрічаєш своїх рідних, і це дуже такий трепет і хвилювання. Під час заходу згадали тих, хто не повернувся. Пам'ять полеглих захисників вшанували хвилиною мовчання. За цю ротацію 5 загиблих та 13 поранених військових 28-ї бригади. Захід пошани для захисників вперше організувала Южинська об'єднана територіальна громада. І це дуже така зворушлива зустріч, тому що ми розуміємо, що наші хлопці, які були в зоні АТО, це дуже така небезпечна, для нашої країни це дуже така біда. Вони повертаються додому, де їх очікують сім'ї, де їх очікують матері, діти, жінки. Тому це така зворушлива зустріч, дійсно, що прямо ж сльози не навертаються на очі, коли бачиш таких засмучених, таких вже уставших бійців, людей, які хочуть вже побистріше повернутися у коло своїх друзів, сімей і відпочити трохи. Солістка Палацу культури «Дружба» Оксана Мазуренко виконала пісенну композицію. По завершенню заходу військові підписали та залишили свої побажання на прапорах.